Президент Литви Далія Грібаускайте підписала закон про санкції щодо росіян. Його неформально назвали литовською версією вже відомого акту Магніцького. Документ забороняє в'їзд до країни іноземцям, зокрема росіянам, пов'язаними з корупцією та порушеннями прав людини. Поки що в литовському списку 44 прізвища, серед них, зокрема, очільник слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін, судді, які ухвалили рішення у справі Магніцького, та інші чиновники. Цей перелік можуть доповнювати. Закон набуде чинності з 1 січня наступного року.